шанувальники музичного мистецтва. Сьогоднішній концерт присвячується Міжнародному дню музики, який світова музична громадськість, шанувальники високого мистецтва масштабно відзначають ось уже 35 років поспіль. Літні творчі зв'язки поєднують митців Волинської обласної філармонії з багатьма відомими професійними колективами і музикантами України і світу. У великому святковому концерті до Міжнародного дня музики, яким Волинська обласна філармонія відкрила позавчора 71-й концертний сезон, взяли участь музиканти із Польщі. Магдалена Спітек, мецо-сопрано, піаніст Петр Салайчик та заслужена артистка України Едела Чубрик. Сьогодні ми знову маємо щасливу нагоду почути музику із золотої скарбниці світової музичної спадщини трьох світових геніїв – Йогана Баха, Едуарда Ельгара і Фредеріка Шопена. Мелодична, чарівна, барвиста музика Едуарда Ельгара є вершиною англійського музичного романтизму. Музика завжди в повітрі, музика навколо нас, весь світ переповнений нею, і можна брати стільки, скільки потрібно. Саме ці слова чи не найбільше підходять для твору, який зараз прозвучить. Едуард Ельгар, серенада для струнного оркестру в трьох частинах. Allegro, Larghetto, Andantino. Виконує лауреат обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського камерний оркестр «Кантабіле». Диригент, заслужений працівник культури України Юрій Максименко. Художній керівник, народний артист України Товій Рівець.